We go now to Ukraine's president, Volodymyr Zelensky. He joins us from Kyiv, the capital of Ukraine. Президент Зеленський разом з нами у столиці України, Києва. Доброго ранку, сер. Доброго ранку. Mr. President, Russian forces appear to be withdrawing from the north of Ukraine. Містер Президент, російські війська відходять зараз повільно, але помітно із півночі країни. Чи здається вам, що Володимир Путін зміняє свою тактику? Дякую за запитання. Ви знаєте, Маргарет, що можу сказати? Я би не назвав, що вони відходять. В деяких містах ми їх вибили. Декілька містечок вони мають перегруповуватись, тому що розуміють, що для них складна ситуація. Були невеличкі містечки, які вони заходили по 9 разів. І, на жаль, це трагедія, війна, але у нас наші військові вже жартували. У нас таке було містечко Чорнобаївка, і коли вони 9 разів атакували одне і те місце і не могли його взяти. Але в цілому це перегруповування. Ми вважаємо так, що зміна тактики, так, вони не змогли взяти Київ. І деякі міста в Київській області, на жаль, деякі міста були окуповані, і вони там все знищили. Разом з людьми і квартири, домівки, вкрадали пральні машини, телевізори. На жаль, це просто ми вже це називаємо навіть не війною, це катування. Я думаю, ті кадри, які ми вам передали, важливо, щоб ви їх побачили. Важливо, щоб ви побачили вільні люди Сполучених Штатів Америки, зрозуміли, що це навіть на війну не схоже. Це, ну, я знаєте, ми всі до війни, коли був вільний час, багато дивились кіно, але навіть в страшних фільмах про війну такого неможливо зняти, тому що це просто маніакальне рішення знищити націю. Ці кадри є підтвердження тому, що стосується дійсно зміни курсу і тактики військових президента Російської Федерації, ми це розуміємо, зосередження йдеться на схід України і на напрямок, який веде зі сходу України до Криму. І це південний напрямок, там є тимчасово окуповані міста, і зараз зосереджуються всі зусилля саме там. І технічний, і людський потенціал, і бойовики, будь-то чеченські або сирійські, з багатьох містечок, місць, я маю на увазі, світу, вони звозили людей, тому що їм їх не вистачало. І тому сьогодні всі сили вони згруповують саме в тих частинах нашої держави. The images you're talking about have been described by leaders around the world as horrific. The mayor of Kyiv used the term genocide. Ці відео, про які ви говорите, лідери світу описали як страшні. Мер Києва описує це як геноцид. Те, що залишилося навколо Києва, страшно. Чи ви думаєте, що Захід і решта світу дійсно притягнуть до відповідальності Володимира Путіна за скоєння цих страшних злочинів? Ви вірите в це? Все повинно бути по справедливості, як у цивілізованому світі, або у нас немає ніяких правил, і всі ці правила, вони теоретичні, на папері і штучні. Ми віримо в справедливість світу, західного світу, будь-якого світу, будь-якої країни. І тому питання не тільки в лідері Російської Федерації. Цього, вибачте, ми вважаємо, це не є справедливим. Питання в тому, щоб все військове оточення, всі люди, які надавали накази, всі абсолютно повинні бути перед судом і отримати покарання. Відповідне, на жаль, відповідне покарання, таке, яке вони скоїли з цими людьми, складно досягти. Я розумію ще раз, що це повинно бути за законом, а те, що вони зробили з людьми, ну, вибачте, я знаю, що у вас ранок. Я хочу вибачитись перед вами і перед тими людьми, хто дивиться, але
за деякі речі, за деякі слова. І але ви розумієте, коли ми знаходили жінок з зав'язаними руками за спиною і без голови. Я просто не знаю, що це. Я просто не розумію. Діти, вбиті діти, і просто вони закатовані. Тобто мало було вбити, щоб забрати якусь для цих мерзотників цінність, якесь золото, чи що вони там навіть пральні машини забирали, телевізори, і вони вбивали. Але вони катували людей. Тому ваше запитання абсолютно справедливе, але в мене немає відповіді, бо я не знаю, як за це, який закон, який термін за це. Я не впевнений. Я скажу вам відверто, як батько двох дітей, я як президент, я не знаю, чи можна так казати, але я вважаю, що ці люди, якщо вони будуть сидіти, це замало для того, що вони зробили. Is this genocide? Це геноцид? Це геноцид. Це я не знаю, чи може. Ну, знищення нації, знищення народу, знищення людей, тому що ми є громадянами України. У нас в Україні більше 100 національностей. Це знищення всіх цих національностей, знищення всіх цих людей просто за те, що ми громадяни України і ми не хочемо підпорюватись політиці Російської Федерації, і за це нас знищують. І це в Європі у 21 сторіччі, і це просто національне катування. Ось що це. In the Donbas southeast area of your country, the city of Mariupol, are you having any success getting civilians out? В Маріуполі, на Донбасі, на південному сході вашої країни, чи вам вдалося евакувати цивільних? Багато людей, багато тисяч, десятки тисяч людей було евакуйовано. В деяких містах 25, 35, 40 тисяч, загалом сотні тисяч, але тим не менш я хочу визнати, що сотні тисяч заблоковані. Вони начебто у рідному місті, але в такому рабстві і начебто за ґратами знаходяться. Наприклад, в Маріуполі, якщо відповідати на ваше питання, у місті, в якому півмільйона людей було до початку цієї повномасштабної війни з боку Росії і окупації саме міста Маріуполь і блокування всіх коридорів. І я говорю зараз не про військові коридори, а про гуманітарні коридори. Блокування всіх, абсолютно всього, постачання харчів, води, ліків, то зараз там знаходиться десь біля 150 тисяч громадян України. І велика кількість трупів прямо на вулицях, на тротуарах, і велика кількість, дуже велика кількість поранених людей, військових і цивільних. Евакуація проходить, коли російська сторона погоджується з українськими пропозиціями щодо відкриття тих чи інших коридорів. Тому що коридори на те, щоб завести продукти харчування або воду, ми ці коридори на сьогодні не маємо. Ті міста, які окуповані Росією. Коридори, які ми домовляємося з Росією, коли вони відкривають, щоб із міста поїхали люди, просто цивільні люди на тому чи іншому транспорті, або йдуть пішки, йдуть десятки кілометрів пішки до нашої точки, де наш транспорт може взяти людей до цієї точки 120 кілометрів. Ну, ви розумієте, що пішки 120 кілометрів пройти просто неможливо. Багато людей йшли, багато людей, на жаль, загинули і по дорозі. Дехто підбирав, декого випустили на своєму транспорті з цих заблокованих міст. Ну, ми щоденно, щоб ви знали, ми щоденно пропонуємо і не тільки пропонуємо розблокувати і дати можливість подати туди хоча б транспорт наш. І їдуть водії, які не доїхали, багато людей було розстріляно, вбито. Ми посилали цих людей з журналістами, ми посилали цих водіїв не тільки з журналістами, а й з представниками
церков, тому що ми думали, що ці люди, вони не будуть стріляти по просто представникам церков, тому що це вже за рамками розуміння, але тим не менш наші люди спочатку не боялись, водії героїчні, дехто доїжджав, але половину шляху, потім все це заблокувалось і розстрілювався транспорт. Тому на сьогодні ми маємо тільки такий момент. Вони погоджуються і відкривають заблоковане місце, звідти виїжджають люди як можуть, а ніякі продукти харчування, воду і ліки, як я сказав, неможливо довести до людей туди, тому там гуманітарна катастрофа. Mr. President, your team shared with us a video, images. Mr. President, пане президент, ваша команда нам дала відео, і ми бачили, що російська армія залишила за собою навколо Києва. Я хочу показати нам, нашим глядачам, щоб вони побачили. Тоді я вас запитаю про це. In looking at these pictures, and looking and listening to what Vladimir Putin has said, he's called Ukraine not a real country. Що Володимир Путін сказав, що Україна не є реальною країною. Вас він назвав наркоманом і головорезом. Це та людина, з якою навіть можна вести переговори. Ви можете з ним вести переговори? У мене, як у президента України, не може просто бути людської позиції щодо президента Володимира Путіна і щодо діалогу з керівництвом Російської Федерації. Я повинен відстоювати інтереси своєї держави, і тому, повірте мені, складно, в принципі, говорити про те, як після того звірства, що вони зробили, як, в принципі, ми можемо з Росією вести будь-які перемовини. Це складно, якщо говорити на людському рівні. Але як президент я повинен це зробити, тому що будь-яка війна повинна закінчитись. Я навіть не говорю, що вона повинна закінчитись миром, тому що мир, в якому тисячі загиблих, чесно кажучи, мене в цілому, як людину не влаштовує. Але як президент, знов-таки хочу сказати, що іншого шляху, як діалог, немає. І якщо ми не хочемо, щоб сотні тисяч або мільйони загинули, але тим не менш це можливо, якщо є погодження двох сторін і розуміння, хоча б навіть не глибоко, але хоча б бажання зрозуміти, що повинен бути діалог, і що пострілами нічого не вирішиш з Україною, ми будемо стояти до кінця. Тому я готовий до діалогу, про який я говорю, чесно кажучи, вже весь свій президентський термін. Russia's peace negotiators said today Ukraine has agreed to a number of terms. Сьогодні ваші представники на переговорах заявили про те, що Україна погодилася на деякі умови: не вступати в військові союзи, не розміщати військові бази на території України. Чи у вас є, можете перерахувати ці умови, на які погодилися ваші представники на переговорах? А представники на перемовинах не можуть погоджуватись або не погоджуватись. Вони можуть обговорювати ті чи інші перспективи щодо майбутнього договору між сторонами. У них саме на це повноваження – робити пропозиції або мати ті чи інші види сперечання і обговорювання тих чи інших пунктів. Погодитись може навіть не тільки президент. Перш за все, погоджуватись повинна наша нація і народ України. Тому узгодження будуть проводитись на рівні лідерів держав. А тут дуже важливо, щодо умов цього договору, дуже важливі гарантії безпеки. Гарантії безпеки повинні передбачати коло країн, які будуть підтримувати нашу державу. І у разі порушення цього договору з боку Російської Федерації, ці лідери і ці держави будуть вступати за Україну, допомагаючи і тиснюючи тими чи іншими можливостями, тими чи іншими погодженими умовами, які ми повинні погодити між собою, між лідерами держав гарантів безпеки. Це договір про гарантії безпеки. Він передбачає саме такі дуже важливі умови, що ми повинні бути захищеними з боку
Росії, там є умови або пропозиції. Головне, що сьогодні це вже не ультиматуми, які звучали з самого початку, коли вони збирались захопити нашу державу за 3 дні. І зараз ми бачимо по відношенню до людей загиблих, і збирались знищити нас. І це остаточно, ми це на сьогодні розуміємо. Ми їм не дали це зробити, захистивши нашою силою, нашим народом, нашими збройними Україну. Так, передбачаються умови гарантій безпеки, у якому Україна має без'ядерний статус, позаблоковий статус, але тим не менш позаблоковий воєнний статус, але тим не менш Україна буде мати членство в Європейському Союзі. Тому є різні умови, не військова блоковість, блоковість економічна, з цими цінностями Європейського Союзу, які бачить для себе народ України. І тому я не знаю ту інформацію, мені складно коментувати, про яку зараз ви сказали. Я думаю, у них були сперечання. Деякі речі ми розуміємо, що сторони близькі щодо узгодження. Я не скажу, що ми віримо в те, що російська сторона зможе дотриматись до тих умов, про які зараз ведеться мова, але тим не менш, як я вам сказав, без діалогу не може бути зупинення війни. І тому так, вони сперечаються, але просуваються вперед. Це щодо цієї частини тих чи інших перемовин з російською стороною. In terms of security guarantees, the United States has given плані гарантії безпеки в минулому. США давали гарантії безпеки Україні, але це не зупинило агресію Росії і вводу російських військ в Україну. Коли ви говорили з Байденом, чи він давав якісь вам гарантії, що цього більше не станеться? Я хочу подякувати Сполученим Штатам Америки, адміністрації Байдена, двопартійній підтримці за все, що вони для нас роблять. Роблять немало, але тим не менш гарантій безпеки нам Сполучені Штати не давали. Тому що ви повинні мене зрозуміти як президента воюючої країни. Вони виступають, Сполучені Штати, як наш партнер, стратегічний партнер, підтримуючи нас. Але гарантії безпеки – це коли є документ дієвий. Навіть Будапештський меморандум був документом, да, ми віддали нашу ядерну зброю, але тим не менш це був папірець. І ми розуміємо, що це не гарантії безпеки. Хоча там було конкретне коло країн, які були гарантерами. Один з цих гарантерів, ви це знаєте, порушив наш суверенітет, нашу територіальну цілісність. В папірці і в слова ми не віримо. І тому я так і відверто кажу, ми вдячні за допомогу Сполученим Штатам. Так воно і є. І це для нас дуже важливо і потужно. Але щодо гарантій безпеки, у нас їх немає. Не від кого у нас їх немає, а ми повинні їх отримати. Для нас сьогодні важливе і коло країн, які повинні і готові нам надати ці гарантії безпеки, і як конкретно, як воно це буде діяти. Для нас це важливо, як воно працює. Тому що навіть країни НАТО сьогодні, я не думаю, що розуміють до кінця, що буде, якщо Росія буде наступати на країни НАТО. На ті невеличкі країни, прибалтійські країни, прекрасні, до речі, країни, наші друзі, але вони також бояться. Всі не впевнені, що їх завтра світ захистить від агресії Росії. Чому я так говорю абсолютно відверто? Тому що ми бачимо, як діє Росія, вона все, що вона в голос говорить, вона в більшості своїй потім підтверджує в тому чи іншому виді. І вони постійно говорять про те, що треба заслужити, ви тільки почуєте, як це відбувається в сучасному світі, треба заслужити бути суверенною державою, заслужити мати суверенітет. Тому що не всі країни його заслуговують, не всі країни мають на це розраховувати. Світ обирає сильних, от що вони говорять. Це декламація у них іде з провідних політиків оточення діючого президента Російської Федерації. І це не можна на це відповідати стурбованістю, як це було з нами, постійною стурбованістю і постійною словесною підтримкою цього замалу. Тому і ці маленькі країни, вони
вони не знають, що буде завтра, і чи вступиться країни НАТО, якщо на Прибалтику буде наступати Російська Федерація, аргументуючи це тим, що колись ми домовлялись, що НАТО не буде йти у цей бік на країни, бувші країни Радянського Союзу. Тому всі незахищені, я вважаю, принаймні у всіх немає 100% впевненості у майбутньому. А у нас є сучасність, у нас є війна. І тому мене, як президента, не влаштовує просто на словах впевненість. То тоді нам такі союзи не потрібні. То тоді я не знаю, про що я домовляюсь зараз, чи будемо ми домовлятися з Росією. Про що? Хто гарантує? І що вони завтра дадуть, якщо буде стурбованість, і вони ведуть, наприклад, тільки санкції, і санкції вони важливі, але якщо вони будуть потім введені після агресії, то такі нам не потрібні, такі гарантії. Не потрібні не від кого. Мені потрібні юридичні потужні гарантії, де є зброя, є людський фактор, є санкційна політика, є реакція превентивна, не після того, як у нас вбиті тисячі людей. Не після того, як у нас 8 років йшла війна на Донбасі, то йшла, то гостро, то уповільнювалась, і тут бах, і повномасштабна атака з боку Російської Федерації. А нас цікавить реальні гарантії. Нехай цих держав буде не 40, хай 5. Нехай із цих 5 3 будуть повномасштабно боротись за нас, тому що у нас однакові цінності. Тоді да, тоді це гарантії безпеки. Тоді я розумію, чому ми за столом з Росією. Тоді я розумію, для чого був цей діалог. Ми зупинили війни і поставили крапку. Я не знаю, на скільки років, на віки, не впевнений. Але принаймні сьогодні я зможу вийти до людей і сказати, ми повинні повертатись до життя, до того єдиного, що нам дав Бог і тільки він може забрати. Ось про що я. Russia seems very interested in this resource-rich part of Eastern Ukraine. Здається, що Росія дійсно зацікавлена в цій частині України на сході, де багато ресурсів. А мені цікаво, чи ви погодитесь на будь-що менше, ніж повне виведення всіх російських військ з території України? Це той мінімум, з якого ми повинні починати деокупацію, це 100% виведення військ. Військ виведення як мінімум до тих умовних кордонів, які були до 24 числа, до повномасштабного вторгнення з боку Російської Федерації, щоб вирішувати інші питання щодо деокупації наших територій. Щоб вирішувати інше питання, як жити далі, треба вирішити, як жити зараз. Як спілкуватись далі, треба знайти, про що ми в цілому можемо говорити сьогодні. Тому я не можу навіть зустрічатись під пострілами. Тому припинення вогню, потім можлива зустріч з президентом Російської Федерації, тому що він не відправляв нам чи мені, чи будь-кого, якщо у них діє такий режим, що він в авторитарному форматі приймає рішення, то до чого цей кривавий театр? Давайте припинимо вогонь, сядемо за стіл перемовин президент з президентом. Потім ми повинні обговорити конкретні точки наступу моменту, з якого починається кінець війни. І коли ми обговоримо цей важливий момент щодо гарантій безпеки і позаблоковості нашої держави, але на рівні того, що у нас буде залишатись наш суверенітет, наша міцна армія, що якщо порушиться цей закон, ми зможемо себе захистити. Для нас це дуже важливо. Коли ми проговоримо структуру цього питання, тоді повинні бути виведені війська з наших територій. Коли вони виведені, тоді всі розумні люди зможуть сісти за стіл перемовин і бути гарантерами безпеки. Тому що як ми уявляємо собі, стоять танки на нашій території, а лідери провідних держав зустрічаються і домовляються про гарантії безпеки. Так не може бути. Під дулом автомата не можна диктувати нам умови. Тоді це не договір, це знов-таки ультиматум. Це те, з чого починала Росія
цю війну. Mr. President, you are asking the United States for heavy weapons. Пане президент, ви просите у США летальну зброю, патріоти, ви просите винищувачі, системи збивати ракети, ви просите систему залізного куполу. Всі ці системи, вони вимагають досить серйозної підготовки військової, інколи вона займає роки. Чи ви впевнені, що цю зброю можна буде використати? Є зброя, яка не претендує на те, щоб послабляти ту чи іншу обороноздатність тієї чи іншої країни НАТО, європейської держави або Сполучених Штатів, я маю на увазі, або країн, на які Сполучені Штати мають вплив, де вони можуть вплинути, і та чи інша держава в Європі може нам надати таку зброю, тому що вони отримували цю зброю в свій час за підтримки Сполучених Штатів. Такі кейси також є. І це не значить, що вони послаблять свою обороноздатність. Багато такої зброї, вона ще з радянських часів. Мало того, скажу вам відверто, вона побудована ще країною Радянський Союз. І підприємство, можу вам більше сказати, що воно побудовано на підприємствах Росії, на підприємствах України, Білорусі тощо. І тому я не бачу тут жодних проблем, щоб нам надати цю зброю. Мало того, тут немає ніхто витрачати час щодо навчання, тому що наша армія прекрасно орієнтується в цій зброї. І тому це достатньо швидкі процеси, швидка допомога і швидка підтримка. На це, я вважаю, має вплив Сполучені Штати і має можливості багато європейських держав, ще раз підкреслюю, особливо тих, хто були завжди в відносинах з бувшим Радянським Союзом, з країнами Радянського Союзу. І цієї зброї дуже багато. І як мінімум цю зброю нам могли би передати. Нам допомагають з нею, але темпи не такі швидкі, як втрати. Ми втрачаємо людей швидше, набагато швидше, на жаль. А люди цінніші за будь-яку зброю. Що стосується серйозних систем виробництва Сполучених Штатів, Британії або інших держав, ми звертаємось і ми очікуємо на таку підтримку, але на жаль, це ще складніше, ніж перший кейс, про який я вам описав, який я вам сказав. Що стосується винищувачів або бомбардувальників, будь-яких літаків, які б нам дуже сильно би допомогли, реально допомогли, зберегли би життя і не було б у Росії переваги в небі, то, на жаль, це ми не можемо отримати. І тут позиція є НАТО, і ви знаєте, що ми так багато говоримо про те, що Україна не повинна бути в НАТО, що забуваємо, що ми є країною, членом НАТО, і кожного разу нам це підкреслюють, коли говорять, що країни НАТО не все можуть надати Україні, тому що НАТО не може собі дозволити бути стороною в цій війні. Хоча ще раз підкреслю, що не буває посередництва між добром і злом, між світлим і чорним. Не буде такого, і все одно треба приймати ту чи іншу сторону. Mr. President, are you changing tactics in this war? Today there were blasts that have been heard in a Russian... Чи міняєте ви тактику, пане президенте, в цій війні? Ми чули вибухи в російських містах, і чи означає це, що ви міняєте тактику? Ми не міняємо тактику. Ми воюємо за нашу державу і на нашій землі. Ми багато разів чули впродовж всіх цих років, і так людей залякували на окупованому Донбасі, особливо в Донецьку, в Горловці, я пам'ятаю, в Луганську, постійно показували, що якийсь був вибух, і що начебто ми стріляли, але ніхто не міг показати ті чи інші дані зі супутника, тому що вони самі розворачували
розвертали зброю і стріляли по своїх житлових кварталах, і були докази таких прикладів. Тому я не звертаю увагу вже на такі інсинуації з боку Російської Федерації, тому що так воно було. І навіть іноді, я думаю, там на окупованому Донбасі іноді деякі речі могли, напевно, не всі знати. Але тим не менш ми знаємо, як ці бойовики діяли. Навіть коли ми домовлялись про режим припинення вогню на контактній лінії між Донбасом, який ми контролювали і контролюємо, і Донбасом, який тимчасово окупованим, коли ми домовлялись про режим припинення вогню, вони все одно знаходили можливості, як його зірвати, розвертали зброю, стріляли по своєму місту, і знов починалась та чи інша ескалація. Тому тактики ніякої немає. Ми не боремось на чужій землі. Ми нашої зброї, наших військових немає на території Білорусі, на території Російської Федерації. Ми на своїй землі. Так, ми відповідаємо. І ви це знаєте. Ми в перші дні ми показували всьому світові відео. Навіть як всі бачили, як ракети всі летіли спочатку із Білорусі. Всі це бачили. І супутники, і відео, і навіть вони вилетіли на такій висоті, що і на телефони знімали люди, і відео було навіть з території Білорусі. Навіть люди білорусі, вони не підтримують війну проти нас. І тому навіть білоруський народ знімав, як літаки вилітали з Білорусі, винищувачі проти нас, і як гвинтокрили, які бомбардували Київ і у ті самі міста, до речі, ті самі міста, які були першими окупованими, кадри, з яких ви зараз бачили. І ми навіть тоді не відкривали вогонь ракетний, хоча могли, у нас всі ці сили були. Ми не відкривали вогонь по білорусам. Це не наша тактика, не наш підхід. Mr. President, you've been generous with your time. Пане президент, вам дякую за ваш час. Ви багато приділили часу. Сподіваємося, що ви і ваша сім'я в безпеці. Хочу подякувати вам за ваш час. Бережіть ваші сім'ї, бережіть той спокій, який у вас є в Сполучених Штатах Америки. Не забувайте про Україну. Допомагайте, будь ласка, нам. Ми такі живі люди. У нас такі самі цінності і такий колір крові. І ми боремося за те саме, я вважаю, за свободу. І я обов'язково переможу. Хочу вам подякувати. І вам особисто. Дякую. Дякуємо.